Ще у середньовіччі за допомогою квітів закохані висловлювали свої почуття. Кожна квітка мала своє значення. Наприклад, якщо чоловік дарував букет із червоних троянд, то це прирівнювалось до пропозиції руки і серця. Квіти є невід'ємним атрибутом і Дня закоханих. Цього року вибір букетів у квіткових магазинах вражає. Це один із найпопулярніших праздників для нас, як флористів. Тому що цвіти дарять, покупають і будуть, я впевнена, дарити ще багато тисячоліттів. Завжди є закази к цьому празднику, і вони абсолютно різні. Вони не схожі друг на друга. На День Святого Валентина найпопулярнішими квітами залишаються тюльпани. Кожен колір має своє значення. Червоний – пристрасть, рожевий – ніжність, жовтий – багатство. А білий – символ чистої, безтурботної любові. Вартість одного – від 50 гривень. Трохи дешевша – українська троянда – від 40 гривень за квітку. Нема таких сім роз. Сім троянд? Так. Добре. Головне, щоб свіжі були. У нас троянди ще не приїхали. Роза по доступній ціні производства Україна, а по дорожче це вже метрові, півтораметрові рози. А от з найдорожчих букетів зрізана орхідея в тубусі. Ці квіти везуть за кордону, тож і коштують від 2500 гривень. Тайська орхідея. У нас прям тайський уголок. Як довго вона може стояти? До 3 місяців. У порівнянні з минулим роком ціни на квіти зросли на 30%. Але кропивничани продовжують ними висловлювати свої почуття. Квіти купую. Як часто і які? Не дуже часто, але моя мала любить ромашки. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН.